понад 1000 пластилінових героїв, різні за величиною, за змістом і тематикою. Таке хобі 14-річного Івана Вірастюка. Образи придумує або сам, або знаходить їх в мережі інтернет. Власні, каже, робити важче, але цікавіше. Спочатку треба пропрацювати його, як він виглядає, як він у різних позах, там, вирази обличчя. І потім уже вибирається якась поза, щоб він гарно стояв, і роблю персонажа. Якщо персонаж, який хоче створити, це щось побачене, юний скульптор його спочатку малює, вже потім – пластилінова інтерпретація. Найбільш кропітка робота, розповідає Іван, правильно створити вираз обличчя персонажу. Від нього залежить те, як сприйматиметься він потім глядачами. Найголовніше – це вираз обличчя, бо від виразу обличчя видно характер, як персонаж виглядає, і ну, його емоції якісь можна передати цим всім. Злих персонажів також цікаво робити, бо у них такі зуби, пазурі, гострі, все небезпечні такі, і неймовірно цікаво придумувати ці всі дизайни. Хлопчик мріє у майбутньому стати справжнім професіоналом-мультиплікатором, а нині активно вдосконалює свої вміння. Батько Івана, український спортсмен, штовхальник ядра Роман Вірастюк, зізнається, від такого захоплення сина почувається щасливим, навіть попри те, що той не став на спортивну стежку. Я би хотів, щоб він взагалі, щоб йому хтось порадив, як це робити правильно, наприклад, з живою глиною, як це робити правильно з каменем, наприклад. І бо бачення в нього є своє. Я не хочу, щоб йому нав'язали якісь стандарти, бо я знаю, чи будуть його вчити, чи не будуть його вчити, він все рівно цим буде займатися. Він такий творчий, що він би сидів і це довбав, і з нього було би користь. По місту би було багато цікавих речей, там, де дитячі там доріжки, і він би вже зараз, думаю, в цьому віці матеріал би десь вже знайшли, він би наліпив багато цікавих казок. Героїв, які би йшли, і батьки з дітьми розглядали і дивувалися. Прикарпатський скульптор Богдан Гладкий каже, хлопчик справді схильний до творчості. Єдине побажання – відійти від мультяшних героїв і більше попрацювати на суто традиційних українських. Це дуже добре вроджене відчуття. От я кажу, чисто з традиції, навіть не з традиції, а чисто з досвіду. От ми візьмемо 100 художників, умовно, і найбільша кількість – це буде тих дітей, які будуть займатися роботою з фарбами. Малярство, деякий процент дітей – це є гравюра, графіка і щось близьке до того. І дуже мала кількість дітей гарно володіє ліпленням. Це дійсно вроджена якість. А поки що Іван прагне встановити рекорд із кількості пластилінових робіт. Та головне, зізнається, хоче своїми виробами приносити людям радість. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.